А зараз декілька хвилин дарує театр гумору та сатири Палаца культури «Березіль» Віста Бьор. Люди, це було 21 квітня. В Любка Попроцького було весілля. Ви його знаєте, це той же конєта в мочарах втопив, як всі напив. А Любко женив свого стачка на Кіцуховій Марині. Та й ще хлоп втратив. Забив пацієнт, баби напекли пляцків, а Сонька Дурдукова заталяпала такий коровай, що досягав старостові до самого пупця. Та й хлоп мав гризоту, бо йти до церкви, то є такий добрий кавал дороги. Ну, а тоді тягар, і заки весілля дійшло до церкви, то староста вже мав спаралізовану ліву руку і скалічений великий палець на правій нозі. Боготужі тиснули нові мешки. По шлюбі в церкві весілля приступило до подвір'я Любка Попроцького. Музика влупила марш, але так голосно, що староста ж п'якнув. Потім упав животом на коровай і попсув ті голуби, що були випечені з тіста. А зо стайні вилетів напучений Любко Попроцький. Вар'яти та житивши грайте, бо ми зі свиня замішила. За хвилю молодєта з Любком полетіли до кучі. І направду Льоха, що зі називала Ширка, запхала голову в гратки і не могла зіцовнути. Любку з Остаськом злапали з Льоху за задні рапіці і потягнули. А та ще щепнула і втрутила Марину. А Марині з голови злетів у велю і впав просто на Льоху. Бідна Прототина думала, що то вже кінець. І у вельоні, і з гратками понеслися по подвір'ю. Любко, як порядний господар, мусив зорганізувати людей на облаву. Кожний хапнув до рук, хто що міг, і обступили Льоху. А Льоха тим часом нищила маєтки родини Попроцьких, надбані за останні 100 літ. Аж потім Льоху втихомирив сусід. Він її гупнув молотом в чоло. Льоха сіла на задній ратиці, ще раз рохнула, тяжко здихнула і умліла. І в весіллі почало знову. Гості ще парили, їли запеченого дикого зайця, що був напханий зимовими ябками, а зв'язана велена в шинках сиділа в кучі і тихо плакала. Але спокій був недовго, бо староста вже захланно допався до того зайця, застрігла кістка десь між меддавками. І що йому не робили? І по крижах гупали, і в писок заливали розтоплений смалець.
наполовину з нафтом. А хлоп сидіє і нема на то ради. Аж по тому старостою поміг Стасько, що був фельдшером війську при конях. Він всі на всім знає. Старосту злапали, прив'язали шнурком за праву ногу, шнурок закинули за ренву, і дужчі хлопи потягнули до гри. Староста сьогойнав, бився головою до канта хати, і ніч не помагало. Аж коли шнурок ворвався, і хлопцем всієї сили гепнувся тваром до фундаменту, він встав, легко вчихнув, і кістка вискочила з горла. Але справжня сігранда зачила тоді, як на вісні прийшла якась молодиця, та й каже, люди, ви щоб усі повалювали. Та же Стасько давно є моїм чоловіком. І я без пару літ маю від нього двох бахурів. Що тут ці зачило, що навіть вас там не було. Але що не кажіть, від сілів Любка Бобровського, так і сілдала.